Майбутнє Луцька за прогресивною та креативною молоддю, яка буде дбати та розвивати наше рідне місто. Для якісних змін потрібна активна позиція лучан. Вони мають бути небайдужими до того, що відбувається в місті. Ігор Палиця об'єднав нас, щоб писати нову сторінку історії Волині. Економічно успішної, аграрно потужної, туристично привабливої та комфортної для життя волинян.